Правильно говорит, молодец. Дай Бог тебе, чтобы тебе потом в жизни все было хорошо, чтобы ты жил не так, как живем мы. Мы живем гнетом, мы живем рабами своего Лукашенко, рабами. Пропоную работягам скинуться. Работяги пропонуют, значит, взять гроші. Работяги пропонують взяти гроші. 330. Невідомо. Зараз роботяги обмірковують, тільки я не хочу неустойки. Ми маякуємо канатному війську, скидываемся по тисячонці і будовля скончена. А культист Онищенко буде працювати тут один. Живе Беларусь! Шерри, живи там хоть? Живи! Вон записывайте, молодь с молодого фронта пришла. 3 человека. Записывай, Роман. Точно, нас поедем подтримывать. Коммунисты не сдаются, большевики в плен не идут, а я коммунистам и большевикам. Продали. Бульдог, система, второй, пьяный, этот, получить 4 гривны. Нет, понятно, знаешь, что документы? А вы проголосовали в Союз, за Союз согласовали. С кем ты хочешь союз? С Россией. С Россией? Так иди нахер. А сосед. Вот иди. Понял? Вот. Я с Россией. Вот это почему рассказывает? Как стиль? Так это же символ, когда наши продки... Добрый день. У эфірі Радіо Свобода, з вами Галина Бакунчик, і ми ведемо пряму трансляцію від будівничої плацовки тут у мікрорайоні Зелений Луг, побач з урочищем Куропати, де 8-й день, уже 9-й, ведеться будовля 5-поверхового будинку. Супроти цієї будовлі протестують громадські активісти, політики і місцеві люди. Зараз ми в цій хвилині тут тому, що тут відбуваються надзвичайні події. Літерально кілька хвилин тому один з активістів, один з оборонців Куропатов приковав себе кайданками до автомобіля МАЗ, який планував їхати сюди на будовлю. Ви могли бачити ці кадри. Ми повернемося ще до цієї ситуації, а от у цій хвилині просто хочу, щоб звернули увагу на Дмитра Дашкевича. У підтримку свого поплічника він перейшов про загороджу будівничу і забрався на будівничий трактор, на погрузчик, який тут працював на цій будовлі і з чорно-білим стягом знаходиться там на цьому тракторі. Ми спробуємо зараз порозмовляти з Дмитром. Не ведаю, ці гэта бачна вот праз нашу інтэрнэт-трансляцыю, але я бачу, што ў Дмітра на твары вельмі такія цёмныя плямы. Гэта невядома, ці гэта бруд, ці гэта нейкія удары, вынікі можа нейкай барацьбы. Мы паспрабуем зараз высветліць у самога Дмітра. Соня, да только сел за компьютер. Не, хлопцы. Хлопцы,
Ну я ж съехал ранец. Пробили, нет? Ран заехал, да. Ран заехал. Зміцер, день добрий, Зміцер, Радіо Свобода. Ми з вами зараз знаходимося у прямому ефірі, ми ведемо пряму трансляцію. Постарайтеся як найгучніше сказати, щоб було чутно нашим глядачам. По-перше, що у вас з тваром? Чому у вас твар темний, що здарилося? Ці у вас виник боротьби, ці ви упали? Що у вас на тварі? Чому темний твар у вас? Я не веду, качали. Тобто відбувалася нека боротьба, так, фізична? Я потребовал спинить технику и ратовать Сироку. Сергея ратовать, Панчевского треба. Яким чином ви опинулися там, на гэтым тракторі, коли, як це відбулося? Ну я копанувся, залез, ну я копанувся. Зрозуміло, але після чого? Після того, як Сергій Пальчевський... Да, да. Я сегодня думал попрацевать дома с макетами там, в интернете трошки людей собрать, ну, для обороны Куропатов. И с сайта Радио Свобода доведался, что Сергей лежит. Ну, покинуть эту ситуацию так просто нельзя. Ну, в принципе, по их поводинах можно дробить веслову, ну, что он не сдохнет там может лежать просто человек. Им, яны будують, он там лежит, яны тут же метр, его будують с ковшами. Яны не думают про того человека рятовать, что дробить. Им что костки мертвые, что он что тело живых, все в ноль. Ну и тому вот пришлось неко обострить ситуацию. Ви потрапили туди як? Про загороджу, вас не пускали, з вами змагалися, там як це було? Тогда тут такая была как бы штурханина, и я опынулся внутри, когда я ехал. Ну и заскочил. Як ви себе промацевали? Чим ви там промацевали? Що у вас на руці? От некий провод я бачу. Я обмотался этой сигнализацией, коли буду срывать гвалтом отсюда, задушат. Ну хай душат. Звідти, які ваші потребування? От що ви виставляєте? Ці є з вами перемови, по-перше, що ви виставляли, які потребування? Перемов не велося, нічого не виставляв. Моя перемова така, рятувати Сергія треба Пальчевського і закривати одну будову. Зміцер, зараз на дворі дощ, холодно, так? Ви самі як почуваєте? Накільки у вас хопить сил, щоб там заставатися? Ще ніхто від дощу не помер. Дякую, Вікі, дякую. Ось так прокоментував свою позицію Зміцер Дашкевич. Не коментує, яким можуть бути розвиття подій. Вірогідно, цього ніхто поки що не ведає, принаймні з тих людей, які тут боронять Куропати. Бачимо, що за огороджею, у виніку будівники перенесли цю огороджу, і за огороджею там знаходяться люди, ці будівники, але вони ніякої цікавості не виявляють до того, що відбувається. Принаймні, так сказав Зміцер, ніхто з ним перемови ніякі не вів. Тим часом ми, Думаю, варто підійти зараз поглядіти, що відбувається з Сергієм Пальчевським. Як уже сказав Зміцер Дашкевич, як ми вже відаємо, Сергій Пальчевський просто примацував себе до будівничої техніки, до автомобіля МАЗ. І ось так знаходиться у такому от стані. Сергій, ви можете розмовляти, тут Радіо Свобода, ми у прямому ефірі. Скажіть нам кілька слов. А що вам сказати? Як давно ви тут лежите? Над чим ви лежите ввогуле? Як ви себе почуваєте? Як давно я не засікав. Ну, ляжу на поддоне, там подклали некие ковдры под меня. Грелки подкладывают. Це вам холодно? Ну, было холодно, теперь ось уже согрелся. Что у вас с рукой? Ваша рука там находится просунута вот про автомобиль, и там она не замацевана, вы себе замацевали там як? Кайданки. Кайданом. Руки болят? Не. Не болят, нормально. Сергей, Подмерзают только. подмерзать холодно? Да.
Сергей, що означає ваша акція? Який ваш посил, накольки ви готові витримувати у такому стані увогуле? Ну, я таким чином спробую спинити твою будовлю, накольки це можливо. Я не ведаю, кольки я тут притримаюся. Ну, буду лежати. Сергій, скажіть, будь ласка, чому менавіта так? От тут оборона триває вже кілька днів, так, різними сродками змагалися, і змагаються юридичними, і так би практичні, і фізичні, але у вас вже, ну, такий надзвичайний, якби, крок. Чому? Що вас на це примусило, які дії, ці бездіяння? Ну, ви розумієте, вельми мало народу. Нас мало, особливо з раниці. І ми просто не здольні своїми силами спиняти цю техніку. Ось, ну, у мене вже і сил немає, тому я вирішив ось так от прикувати себе. Ці сподіваєтеся ви на те, що це притягне справді увагу, більшу увагу громадськості, тих же місцевих жихарів, ніяких активістів? Ну, сподіваюся на це. Ну, я бачу, вже тут журналістів налетіло. Мабуть, увагу привлек. Сергій, ну, наступства. Ці ви не боїтеся за своє здоров'я, скажімо так. От, можливі наступства. Ці ви про це продумали? Ці продумали ви це? Як може бути? Не, ну, за наступство. Я хвалюся за своє здоров'я, звісно, але ну, я не бачу іншого способу. Треба нічим ахвярувати. Дякую велике, дякую. Ну, от так прокоментував Сергій свій вчинок. Як він каже, що немає інших заходів і силів, як от таким чином притягнути увагу громадськості, людей к этой проблемі, щоб справді приймалися ніякі дії, а не тільки вот это було мовне ніяке супростояння і протягувалася ця будовля. Так. А ви ведете яке вещання? Пряма трансляція зараз у прямому ефірі. Ви можете нещо сказати нам, так? Да, ну про Серегу ви бачите, да? Ми турбуємося за стан Сергія, но ще нам так само треба некоторі речі, коли можна от... Коли ласка, кажіть так, да? ви оборонці, один з оборонців Куропатова, так? Ну так отримовується, Ви місцевий, ви Мінчук, ви приїхали нікуди? Свой чоловік, ми всі зараз оборонці, хто тут. Добре, по пунктах, що треба оборонцям Куропатова? Перше, це віровка 15 метрів, моцна, більш-менш. Це колки для палаток, довжиною 40 сантиметрів, штук 20-30, скільки зможете. Вельми важно, 2 бочки металічні для костра, щоб було більше місця, де можна греться. В ідеалі генератор дизельний для света нам треба. Так само, от зараз у Сергія в руках і на тілі це грілки хімічні для тіла. Вони вельми допомагають в такій ситуації. Ну і кілька пар варежок шерстяних. Це перше, що ми просимо привезти всіх, хто може, у кого щось є, у кого є така можливість. Поки що дякую, будемо ще, може бути, щось інформувати. Дякую велике. А саме головне не сказав. Так. Да, самое главное, оборонцы Куропатов потребують перше припинити будівництво, розглядіти законність того, що тут відбувається, цей дозвол законний. Ну і, в принципі, скасувати в огляді цей дозвол на будівництво. Ну, це перше, зрозуміло, але це перший пункт, який потребують оборонці Куропатов. Ви ці опошні звороти до кого адресуєте? Ну, та тих, хто приймає рішення, Мінська гарвиконкам поки що. Давайте-ка, ребята, трошки посуньтеся, все буде добре. Дякую велике. От з такими зворотами звернувся до громадських активістів і до владів один з оборонців Куропатова. Просить допомоги і просить вирішення цього питання радикальним чином, спинення будови. Тим часом Змітер застається на тракторі. Сюди перейшли місцеві жихари. Їх ще не вельми шмат. Ну, треба сподіватися, що все ж таки це справді надзвичайна подія. Люди будуть збиратися, але вже біля десятка місцевих людей я тут бачу. Ті люди, до речі, які вчора були тут на сході, так само вони тут є.
Я нагадаю, что у эфира «Радио Свобода» и мы ведем прямую трансляцию с будови каля урочища Куропати. Зараз у гэтыя хвіліны тут адбываюцца надзвычайныя падзеі. Адзін з абаронцаў Куропатаў Сергей Пальчевскі прымацаваў сябе кайданкамі да МАЗа, які тут працуе на будове, каб не пусціць, каб не праехаў на будаўніцтва, каб это будаўніцтва спыніць. А на знак салідарнасці, на падтрымку яго актывіст, лідар Маладога фронту Зміцер Дашкевіч, таксама адзін з абаронцаў Куропатаў, ён узлез на экскаватор на тэрыторыі гэтай будовы і з чырвона-белым сцягам знаходзіцца на гэтым трактары, таксама патрабуючы спынення будовы і ратавання Сергея Пальчевскага. Конфеты даю, больше нет у меня ничего. Положить яблоко можно. Тут мы бачым, каля Сергея Пальчевскага падходзяць да яго людзі, Подождите, у меня Галина Васильевна Банчевская была. падходзяць мясцовыя людзі, падходзяць абаронцы, які дапамагаюць яго. Два словы. Ці вы мясцовы чалавек, ведаеце, што тут адбываецца ці Я не? 15,5 годов с одной рукой был в Донбассе. Кончил высшее горное училище. Прослужил армию. Пулеметчиков советской власти не было одноруких. Проработал 75 годов, работаю и нищий. А все остальные с жиру плывут почему-то. Што думаеце пра тое, што адбываецца тут зараз, у гэтым месцы? Народ должен свое слово иметь. Народ! В Швеции хотели метро построить. Хвилиночку, але давайте все ж таки про то, що відбувається тут зараз. Ви бачите, що з молодим чоловіком Я відбувається? отвечаю. А там пришли 7 человек, сказали, это не срезать деревья. Так должно у нас не командовать кто-то. Вплоть до того избирать, знаете что, старше по подъезду и профсоюз подъезд. Дякую вам велике, дякую, дякую. Вот такое... Меня деду в 37 году расстреляли, Лещенцы, все остальное. Я не боюсь, я Донбасс, вот. Дякую, дякую. Люди вельми охотно выказывают свои меркаванні. Иметь слово. Ми тим часом звернемо увагу все ж таки на Сергія, як і що з ним відбувається, і з тими людьми, які тут застаються каля його. Извините, а какая ваша? Зараз ми будемо говорити з молодими людьми, які тут знаходяться побач з Сергієм, які допомагають йому, які сочать за тим, що відбувається зараз з Дмитром Дашкевичем. Там будівники ходять каля крана, але ніяких дій не предприймають. Тим часом тут знаходяться волонтери, і одна з їх, от дівчина побач зі мною, я її попрошу назватися, так? Таня, меня зовут Наста. Я прийшла сюди другий раз. Була вчора, сьогодні прийшла і побачила, як він себе прикував. Потім зауважила, як він трясеться, він був без ковдри, просто у куртки, як був, так і лег. Я принесла йому ковдру, і потім почали під його підкладати ось все це, тому що глядіти, як чоловік лежить під машиною і колотиться, у мене просто серце замирає. Тому я зараз віддаю всі сили, щоб йому допомогти розмовляти з ним. Настя, ну ви сама-то сюди як потрапили? Ви откуль довідалися про Куропати? Що вогулі таке Куропати? Що тут відбувається за будовлі? Откуль ви це все ведаєте? І що ви ведаєте вогулі? Я вогулі активістка молоді БНФ. І від своїх сябров по партії довідалася, що тут відбувається мітинг і що тут стоїть наметовий лагерь. І вирішила так само приїхати допомогти, тому що я лічу, що будовля на костях не має місця бути у нашому громадстві. І так само буду тут стояти і допомагати, чим можу. Ось.
Что вы думаете вот, про учинок Сергея? Як його рятувати можна? Що в цій ситуації робити можна? Вот що ви можете робити? Учинок Сергія дуже такий самоахвярний. Ось, треба бути вельми мужним, як будто таке надвор'я, легче під машину, ось, і прикривати себе без можливості як-небудь ворушитися. Ось, я його підтримую цілком. Я розумію, що це дуже тяжко, але ми будемо ось, допомагати йому триматися. Дякую велике, дякую. Ну, я бачу місцеві жихари, так? Порозмовляйте з нами. Радує свобода, ці ви ведаєте, що тут зараз відбувається в Оголі? Тут відбувається беззаконня. Ось глядите, ось тут немає ніякої дороги. Ось глядите. Ведаєте, я би хотіла запитатися про молодих людей. Ці ви бачите, от, що з ними зараз відбувається? Ну, я бачу, що чоловік приковав себе к машині. Ну, как бы не допустить гэта безуладдя. Вот. Этот человек тут было и они стали выходить за межи пляцовки, будовники, да? И тут отбылся сутыкнение Дмитрия Дашкевича с будовниками. Будовники порушают то, что они повинны робить. Они повинны працевать. Они не повинны ни с кем змагаться. Коли нечто здарається, то треба гэта вирішати законним шляхом. Треба визивати компетентні органи. Ось поглядите, ось компетентні органи. Це люди, які живуть на наші налоги, на податки, да? І вони нічого не роблять. І вони здимають, їх 4. Ось це от правій, я йшов на працю сьогодні, да? Мені 72 роки. Я йшов на працю, і він здимав. І він зараз здимає. Це прийшов начальник і каже, я не хочу з ними розмовляти. Значить, тут дві ситуації. Ну, перше, це Куропати. Це Куропати, ось дорога. От глядите, коли людям треба пройти, наприклад, на Дзяди, да? Тут же нема дороги. Это одна ситуация. Ну, что незаконно, это уже все написано. Что в 2013 году это была зона, Аховная зона, по-русски, да. Вот, Аховная зона. Выдали разы. Я зараз скажу это. Значит, про Куропаты. Це столби, які вони зробили з сосен, да? Це вони украли дерева хворі, да? І вони це украли. І вони вже почали з того, що вони крадуть. І вони украли у нас цей участок земельний. 286 квартир. По нормам потрібно 286 парковочних місць. В радіусі 800 метрів. Этого нічого нема. Ви бачите, дороги нельзя. К дому нельзя проехать. Другого выезда нету. Там нету. Есть у нас подъезды, к яким вол нема ніяких парковочних місць. Тут два аспекти. Не було громадського обміркування. Я би з вами цілком згодна. Я упевнена, що можна шмат казати про це беззаконня, так, але мені б хотілося ваше міркування відносно того, що робити, так. От у цій ситуації, бачимо, молоді люди якби пішли на крайні міри. Ці готові місцеві прийти підтримати їх. Як можна рятувати цих людей у виніку? Ну, ведаєте, місцевий був референдум. І вони відмінили місцевий вот гэтых стяг. Тому що, вони ж нічого гэтага не роблять. Вони підтримують гэту владу. Ось депутат, так називаємий депутат. Я не ведаю, хто його вибирав. Його нема. Ну, я маю в виду з палатки депутат, районні депутати. Місцеві жихари ці готові на протест на некий? Ці готові боронити себе, молодих людей? Уже собрали больше за около 1000 подписів. То есть некими законними методами люди боронятся. Але ж вони не повинні брати віли і кудись тісти. Так, дякую вам, дякую. Бо їх на це провокує влада, яка нічого не робить. Давайте я ще одно скажу. Ми можемо по-разному до цього ставитися, але є конфліктна ситуація. Влада повинна реагувати на конфліктну ситуацію. І розібратися, хто правий і хто винуватий. На законно. Надо садиться за круглый стол, надо есть жихары,
ёсць моладзь і ёсць гэтыя застройшчыкі. І разабрацца, гэта все законна ці не, і вырашыць, ну, улада ж нічога не робіць. Дякую вам велике, дякую. Ось таке міркування у місцевих жихарів, так. І тим часом розпочався дощ, з метро спробували передати такий поліетиленовий плащ, аби прикритися від дощу. Ну, це не так просто зробити, бо за кілька метрів від огороджі знаходиться трактор, де сидить Змітер. І тому він залишається ніяк не оборонений від дощу. А тим часом будівники от літерально за кілька метрів відсюль починають працівні ніякі дії. Тобто вони завели техніку і починають працювати. Тобто нібито нічого і не відбувається. Вони роблять ніяку працю вже далеко за межами той території, яку нагородили для ведення будівництва. Тим часом тут збираються місцеві жихари. Хотіла би порозмовляти з вами, коли ласочка, ми у прямому ефірі, скажіть для Радіо Свобода, що ви про це думаєте, що тут відбувається в округі? Я уже столько наговорила, что мне соседи уже говорят, а что сказать? Вот возмущаемся, толка никакого. Понимаете, очень обидно, что вот мы власть выбираем, а о нас вообще никто не думает. Даже никто не пришел бы, сказал бы что-то. Никто. Мы вообще вот как в пустыне. А що скажете про молодих людей, які, бачите, пошли на... Это молодцы, что вот молодежь наша не терпит, как мы вот терпели все вот это время. Молодцы. Конечно, их жалко очень. Я вот с балкона наблюдала, как здесь были и пожарные, и эти бандиты здесь. Свет отключили, и их здесь лупасили. Это вообще ужас один был. Що зараз? Як можна, на вашу думку, вийти з ситуації з гетто? І от люди... Знаете, я даже не могу сказать, что здесь будет, потому что даже не знаю. Вы знаете, вот в таком раздумье это вообще ужас. Вот прихожу тоже, не могу даже дома сидеть. Вот. Але скажіть, будь ласка, ви самі сюди як прийшли, ви яким чином потрапили? Коли вже все це відбулося, ті бачили, як це тут? Я видела, как только начиналось это. Я же живу с балкона, я видела, как быстро, за 2 дня, вы не представляете, машины за машиной. Це так, але от у цю ситуацію, коли молоді люди, коли один приковав себе, а другие... Я здесь не была, я только уже начала здесь вот, и тогда я прибежала тоже посмотреть. Думаю, что здесь они делают, это самое здесь. Здесь вот, я видела, что вот здесь вот бились они вот здесь вот внутри. Когда вот он залез на этот... Але ви згадували так само нечто про ночний напад. Чи ви нечто таке бачили під час нападу вночі? Я видела, что приезжала пожарная, здесь бегали все. Ну, я с балкона, я же сюда не пойду. Это самое, уже было поздно, где-то час ночи было, когда тогда приезжали сюда. Але що ви про все про это думаете? Что вы про это думаете? Что я думаю, что мы люди такие, что за нами никто не стоит. Вот нам никто не поможет, если мы сами не будем себя отстаивать. И все. Больше що? Дякую, Ліки, дякую. Дякую. Бачите, місцеві жихари так само тут удільничають поводле своєї можливості і так само обурені тим, що відбувається. Ну, от тим часом з метро Дашкевича передали такий плащ брезентовий для того, щоб хоч як мог сховатися від хутко на таким дожді. Ты козел, блин. Я тебя послал могилы копать. Отлично. Ты копай не разрезай. Имени Восточного. Змітер Дашкевич, як завсёды, не губляє бадьорості духу.
Я нагадаю, што ў эфіры радыё Свабода мы вядзём прамую трансляцыю ад будаўнічай пляцоўкі побач з
Я нагадаю, што ў эфіры Радыё Свабода мы знаходзімся каля будаўнічай пляцоўкі побач з урочышчам Курапаты, дзе ў гэтыя хвіліны адбываюцца такія надзвычайныя падзеі. Актывісты маладога фронту, якія бароняць Курапаты і пратэстуюць супраць гэтай будоўлі. Адзін з іх прыкаваў сябе кайданкамі да аўтамабіля. Сергей Пальчэўскі, а Зміцер Дашкевіч у яго падтрымку узабраўся на будаўнічы кран, і яны гэткім чынам спрабуюць перапыніць будову. Яны такім чынам прыцягваюць увагу грамадскасці, чыноўнікаў міліцыі да праблемы. Гэтая сітуацыя трывае ўжо больш за гадзіну, і Радыё Свабода таксама сочыць за развіццём падзей. Я прашу заставацца з намі. Мы будзем паведамляць на нашым сайце, у сацыяльных сетках пра тое, як адбываецца. На хвіліну мы перапынемся з тэхнічных прычынаў, з тэхнічных патрэбаў, але мы вернемся ў жывы эфір. У нас будзе працягнутая жывая трансляцыя, таму, калі ласка, мы не развітваемся надоўга. Заставайцеся з намі.